Тож, як безпечно розібрати заварник в мікрі, ми зараз подивимося і зробимо. Так, викручуємо спочатку ці два саморіза підходящим Т-15 викруткою підходячою. Є. Так. Отут точки. Так, ну, зібрати буде також легко. Тобто, ну, я не буду знімати в цьому відео, як збирати. Я сподіваюся, якщо ви зможете розібрати кавомашину, то у вас вистачить і вміння її зібрати. По цьому відео так точно. Так, обережно знімаємо скребок, щоб не зламати, бо це можливо. Так, тут від'єднали, потягнули вниз, відклали. Потім знімаємо цю ерунду. Це у нас скид тиску. По суті, дренаж. От. Є, глинтик сюди. Так, тут повинен бути якийсь виступ, оце наче він. Його підтягаємо і давимо догори. Так, обережно, звісно, як все. Знявши його, переходимо до наших наступних дій. Що ми зробимо? Так, давайте знімемо оцю частинку. Теж для себе пам'ятайте, як стояла. Що трубка була в нижньому положенні ця. Так. Є, так. Піднімаємо оцю частинку. Оп. От, як, запам'ятайте, як була прокладена ця трубочка. Знімаємо це кріплення шестерні. Оп. Оп. І знімаємо шестерню. Є. Так, тепер ми можемо цей весь блок потягнути догори. І теж його зняти, від'єднавши трубочки. Ну, є. Деталей тут багато. Можемо зняти шестерню. Для себе запам'ятайте її положення. А її положення оцією частинкою вниз. Є. Так. Знімаємо тепер повністю направляючи шест різких років, тоді вилітає ця втулка, ну і знайти легко, якщо ви її не загубили. Таке. Так, тепер ми можемо вже знімати наші оці бокові панельки. Вони, як завжди, на всіх іграх на 4 защолочках. Від'єднуємо їх одна за одною. І знімаємо наші захисні половинки. Ми можемо зняти весь верхній блок. Дивіться, можна так робити, можна не так, то раз ми вже так сьогодні робимо, коли металева вставка спочатку зібрана в поршні, а потім одягнута на основну раму. Зараз дістаємо металеву вставку. Верніше, спочатку просто тягнемо догори оце кріплення, воно дуже ніжне, то не зламайте. Так, тепер металеву вставку здобуваємо і розбираємо верхній поршень. Там навіть стрілочка є. Оп. Оп. І вся ця частинка розвалюється на шматочки автоматично. От. У нас же тут великий набір запчастинок. Тут вставка, вона просто вставка. Здобутий не так, щоб... ну так. Оцей язичок натискаєте. І ота вставка виходить з внутрішності. Вона тримає у нас керма клапан. Теж стороночку. Пропоную зберегти це ущільнення, щоб в майбутньому знати,
якого воно діаметру було. Бо зараз в продажі багато підробок страшних. Я часто на такі потрапляю теж. Так, тепер не забуваємо наші підшипнички. Так, дивимося, чи все в нас тут ціленьке. Переводимо в таке положення циліндр, після чого ми можемо зняти дренажний клапан, просто потягнувши його вниз, але обережно, щоб нічого не зламати. Є. Так, тепер для себе запам'ятовуємо, що в якому положенні. Давайте отак. Хоча ні. Дивіться, якщо оце кілечко у нас в цьому куту не вийшло з нього, оцей відступ, тут буквально міліметр між цими вушками, то поршень в нижньому положенні. От, якщо будете збирати, обов'язково перевіряйте це все, бо на цьому заварнику можна зібрати все невірно, і ви це робите собі поломку, і заварнику теж. То будьте обережні. Так, тепер можемо здобути скоби. Скоби стандартні, якщо ви загубите, можна придбати просто в магазині підшипників. Стопорне кільце. Розміри ви зможете собі поміряти. У мене немає зараз інструменту під рукою. Так, оп, тепер тут ще цікаво це здобути. Так, давайте так. Переводимо верхнє положення. Виходить наш поршеньочок. Повертаємо цей бік і знімаємо циліндр. Теж запам'ятайте, в якому положенні цією виїмкою в сторону дренажного клапану. З чого обережно здобуваємо цей тризуб. Так, зараз згадаю, як воно повинно бути. Так, так, так і отак. Отак досить складними діями ми його здобуваємо. Тож вставляєте теж отак, заводите одне вухо, потім інше. Все, тут щось ми розбирали, це можете знімати, не знімати на ваш смак. Я не знімаю. Дренажник, розбираємо його. Т8 зірочка. Так, чи можна тут щось зламати, бо на сучасних... Ну, тут наче краще, ніж на великих блоках, бо там майже завжди вухо одне відпадає, коли розбирається ця захисна насадка. Так, оп, є. Ну і тут все просто. Одна скоба. Розбираєте цю частинку в бік. Звісно, у вас на столі буде такий тришак, як в мене, але нічого, помийте. Все, виводимо основну частинку і дістаємо носичка. Так, тут у нас цікаво, тут не як в класичних великих. Дивіться, тут у нас так. А з якоїсь одної сторони там кілечко є. Так, ці два так точно наружу виходять. Ага, от і кілечко. Тобто, дивіться, отак. З сторони цього носика, з широкої частини стоїть дві манжети і кільце. От одна манжета вглуб, юбкою до нас, потім кільце, потім ще одна манжета, а юбкою вже внутрі. Все це розбираємо і збираємо.